Ялинка на Соборній площі вже встановлена. Її вартість разом з арками становить 2 мільйони 711 тисяч гривень. Закінчується монтаж електричної частини. Друга, що навпроти Каштанового скверу, має бути готова до понеділка. Якщо казати про цю ялинку велику, яка стоїть на вулиці Соборній, її вага орієнтовно десь 1200 кілограмів. А та ялинка, яка стоїть на Каштановому сквері, вона десь 1,5 тонни. Ця ялинка 22 метра від рівня площі, а стара ялинка 17 метрів. І вони принципово різних конструкцій. Та ялинка, яка стоїть на Каштановому сквері, це стара ялинка, ми її придбали у 2007 році. І вона така, як кажуть, гілкової конструкції. А ця ялинка, яка стоїть тут, вона пірамідальної конструкції. В неї взагалі тільки зовнішній контур є таким важким. Кількість світлових об'єктів на ялинці, що на Соборній площі – 230. Це тільки ті, що освітяться окремо. Вона повністю облаштована світлодіодними вогниками. Загальна довжина дротів сягає 5 кілометрів. Юрій Любаров розповів і про ретро-ялинку. Її купували за 165 тисяч гривень. На старої ялинки в нас 7 гірлянд та 12 гірлянд з такими... 7 гірлянд одного виду і 12 гірлянд іншого виду. А що стосується іграшок, то десь теж біля 200 іграшок на всієї ялинки. Ці іграшки ми купуємо додатково кожного року, тому що вони скляні, вони б'ються. Як і взагалі повинні такі новорічні іграшки поводити себе. Тому кожного року докупаємо нові деяку частину. Згадав, колись ялинка була жива. До 2007 року, якщо пам'ятають ті, кому більш 30 років, вони пам'ятають, що була ялинка жива ялинка. Був великий стовп, десь 9 метрів, і на нього цвяхами набивалися живі ялинки. І це було впродовж, мабуть, 50 років. Тому що колись центральна ялинка стояла ось тут, на площі Леніна, у 40-х та на початку 50-х років ярмарок був тут, на площі Леніна. Коли пам'ятника Леніна великого тут ще не було, кожного року, кожного нового року встановлювали таку живу ялинку. Відкриття ялинок заплановане на 19 грудня – на святкування Дня Святого Миколая. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.